Проспект Центральний, 96. У цьому будинку з 1971 року жив і творив народний художник України Андрій Антонюк. На третьому поверсі знаходилася його квартира, а на п'ятому – майстерня, де митець створював свої картини. Саме на цій п'ятоповерхівці вирішив встановити пам'ятну меморіальну дошку. Над її створенням працював художник Володимир Бахтов. Була взагалі установка зробити меморіальну дошку, не схожу на ті стандарти, до яких ми звикли. Тобто ми відійшли від гранітного офіціозу і зробили меморіальну дошку в мармурі. В такому, скажімо, матеріалі більш інтимному, душевному і насправді більш традиційному. В очікуванні відкриття дошки син митця Данило Антонюк. Чоловік також обрав шлях художника, вважає батька своїм вчителем і наставником. Для мене в першу чергу батько – це вчитель, який великий художник. Він завжди міг сказати і підказати, неважливо, в якому напрямку ти працюєш. Головне, що він завжди міг знайти якусь основну квінтесенцію ось цієї всієї твоєї головної роботи, програми і так далі. Андрій Антонюк пішов з життя 5 років тому, проте залишив для миколаївців чимовий творчий спадок. Кожна його робота має щось містичне та загадкове. Тут переплітаються і біблейські мотиви, і козацтво, і образи матері. Антонюк, який народився у Богополі, а все його творче життя пройшло в Миколаєві, він приніс в Миколаїв такий дух українського мистецтва, такий дух, це дух у прямому та і переносному сенсі. Після спогадів друзів та колег Антонюка меморіальну дошку урочисто відкрили. Поруч з будинком художника вже 2 роки знаходиться сквер імені Андрія Антонюка. Проте на табличці вже з'явилися написи маркером, а на камінні – малюнки фарбою. Найближчим часом рідні та друзі художника планують навести лад у сквері та розширити його. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.